Шановні депутати, гості до запрошення на друге пленарне засідання 16-ї сесії обласної ради. Шановні депутати, увага, прошу зареєструватися. Шановні депутати, на сесію зареєстрували 67 депутатів обласної ради. Друге пленарне засідання 16-ї сесії обласної ради 6-го скликання оголошую відкритим. Немає заперечень.
Немає. Шановні депутати, прошу вас вимкнути мобільні телефони та під час виступів користуватись мікрофоном. Шановні депутати, оскільки ми сьогодні запланували свої сесії, я пропоную обійтись без 10-15 хвилин і зробити це на 17 сесій. Немає заперечень, так? Дякую. Шановні депутати, сьогоднішні сесії досить об'ємні та за кількістю питань, які планують. Тому прошу дотримуватись регламенту всіх, хто кому буде надано слово. Перед розглядом питань порядку денного другого пленарного засідання 16-ї сесії обласної ради на виконання норм закону України про місцеве самоврядування є пропозиція заслухати інформацію прокурора Чернівецької області про стан законності в області за 5 місяців 2013 року. Зазначена інформація нам роздана. Оскільки прокурор Чернівецької області Ковель Петро Андрійович перебуває на засіданні колегії Генеральної прокуратури, для інформування депутатів запрошується Савін Микола Миколаїв, заступник прокурора Чернівецької області. Пропонується надати скільки ви просите? До 15 хвилин. Прошу, Микола Миколаївич. Будь ласка. Будь ласка, депутат Галець. Шановні колеги, у мене є пропозиція, щоб ми прийняли таке рішення, щоб усі рішення з питань порядку денного 16-ї сесії і 17-ї, що ми проголосуємо сьогодні, приймалися у поіменному режимі. Коли ми підійдемо до прийняття рішень, я просив би перед тим проголосувати таку пропозицію. Дякую. Ну, давайте зараз, оскільки ми довідомо приймаємо, не голосуємо, давайте зараз проголосуємо таке рішення. Немає такої, щоб ми довідомо також голосувати. Хто за пропозицію? Галузі Юрія Костянтинці, щоб на 16-й, ну і на 17-й сесії всі голосували. 16-й, добре, на 16-й сесії, потім для формальності так буде краще. На 16-й сесії були у поіменному режимі. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Будь ласка, Микола Миколаївич. Дякую. Шановний Михайло Іванович, Михайло Миколаївич, депутати Ради, послухайте. В Грудній області наше повноваження визначені Конституції України було 5 місяців. Поточного року вживалися ним ці практичні заходи щодо покращення практичної діяльності, реального виконання порушення законів, подобання прав громадян та інтересів держави, притягнення винних осіб до встановлення законної відповідальності, забезпечення відшкодування завданої шкоди. Одним із ключових пріоритетів діяльності органів прокуратури залишається вжиття заходів у сфері координації боротьби з злочинністю та корупцією. По результатам нашої роботи тисяч певних забутків на цьому напрямку, однак слід визнати, що це ще залишається коло проблем, на вирішення яких необхідно зосередити увагу. На сьогодні в області відмічається збільшення загального рівня злочинності на 22,2%. Зареєстровано 3616 кримінальних правопорушень і зареєстрованих кримінальних правопорушень 4,6%, особливо тяжкі, 21,7% тяжкі, 34,1% середньої тяжкості та 39,6% невеликої тяжкості. Рівень злочинності за рахунку на 10 тисяч населення в області становить 40 кримінальних правопорушень проти 31,1% за аналогічний період минулого року. Метою виконання основних завдань, визначених Кримінально-процесуальним кодексом України, органами досудового розслідування в області проведено певну роботу. Слідчими органами внутрішніх справ упродовж 5 місяців до єдиного реєстру, де внесено понад 6 тисяч відомостей кримінальних правопорушень. За результатами проведеного досудового розслідування 950 кримінальних проваджень на певному досуду, таких 919 з обвинувальними актами, 4 про застосування примусових заходів медичного характеру та 27 з клопотаннями про звільнення осіб кримінальної відповідальності. Крім того, 113 кримінальних проваджень направлено до суду і затвердження угод про визнання винуватості та про примирення. Слідчими органами прокуратури у відповідності до перехідних положень Кримінально-процесуального кодексу України спрямовувалась роботу на розслідування найбільш тяжких злочинів, забезпечення невідворотності покарання, належних конституційних прав громадян, захист інтересів потерпілих і злочинних цигарів. Зокрема, до суду скеровано 6 кримінальних проваджень відносно працівників міліції, 8 про корупційні правопорушення, 2 провадження у сфері земельних відносин та у бюджетній сфері. Підвищено роль прокурорсько-слідчої діяльності з питань протидії
організованої злочинності та корупції. Посилюємо нагляд за веденим спецпідрозділом, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю, законів припровадження протиправної діяльності. Прокуратура області скеровано до суду за обвинуваним актами 4 кримінальні провадження щодо злочинних груп, з них 2 у сфері економіки, в тому числі з корупційними зв'язками. Судом розглянуто 5 кримінальних проваджень по злочинам, вчиненим у складі організованої злочинної групи, і підтверджено усі ознаки 100%. Органом досудового розслідування в області розпочато досудове розслідування у 22 кримінальних провадженнях з ознаками корупції. До суду з обвинуваними актами скеровано 17. В ході реалізації антикорупційного законодавства суб'єктами управління корупції складено 36 протоколів про адміністративні корупційні правопорушення. З метою захисту економічних інтересів держави, підлечених посягань у сфері податкування слідчим відділом податкової міліції, розпочато досудове розслідування у 50 кримінальних провадженнях, з яких 12 вже скеровано до суду. Слідчим органам досудового розслідування області не допущено жодного випадку незаконного затримання, арешту та притягнення осіб до кримінальної відповідальності. Посилено впливу органів прокуратури в області на стан законності в кримінальному судочинстві. За участі прокурорів судами розглянуто 384 кримінальних проваджень, з яких 368 з постановленням вироку, задоволено апеляцією прокурорів незаконні вироки відносно 9 осіб. Крім того, впродовж 5 місяців за апеляціями прокурорів судами області змінено та скасовано вироки відносно 54 осіб, а за апеляційними скаргами інших учасників 5, що складає 91,5%. Це безпечно законність органами та установами при виконанні судових рішень у кримінальних справах, утримання ув'язнених та засуджених, додержання прав людини і громадян у місцях та спеціальних постановах органів внутрішніх справ. Зусилля спрямовувалися на реальне усунення порушень закону та поновлення конституційних прав громадян, притягнення винних до відповідальності. За документами прокурорського реагування до відповідальності притягнуто понад 100 осіб. Виключені випадки грубого відношення працівників органів внутрішніх справ до утримання спеціальних установах. Розширення міжнародного співробітництва, удосконалення взаємодії з правоохоронними органами іноземних держав з питань правової допомоги сприяло зміцненню авторитету органів прокуратури і посиленню впливу на покращення стану законності. Прокуратура області забезпечена виконання 49 звернень про надання правової допомоги в кримінальних справах. Проведена робота із питань екстрадиції. На території області встановлено одну особу, яка розшукувалася державними країнами в зв'язку з вчиненням на їх території кримінально-карних діянь. Підвищено увагу до питань захисту конституційних прав і свобод громадян та інтересів держави. Проведено низку наглядових перевірок у сферах додержання законодавства про оплату праці, соціального захисту інвалідів, охорони здоров'я, бюджетній сфері, сферах водних відносин, використання надр, законів про адміністративні правопорушення, діяльності органів внутрішніх справ. Насамперед при адміністративному доставленні та затриманні громадян тощо. У цьому році вдалося допустити зростання боргу і заробітні плати, який станом на 1.6 склав 118,4 гривень. За результатами здійснення наглядової діяльності щодо довірених законодавства про пенсійне забезпечення громадян. Своєчасному сплату єдиного соціального внеску станом на 1.6 заборгованість із сплати внесків пенсійного фонду склала 6,9 мільйона гривень. Заборгованість сплати єдиного соціального внеску 20,2 мільйона гривень. Нам розпочато два кримінальні провадження за документами реагування про відповідальність притягнуто за 36 посадових осіб органів контролю, відшкодовано 750 тисяч гривень. А коли буде? За результатом перевірок у сфері захисту інвалідів внесено 15 подань. До відповідальності притягнуто за 15 посадових осіб органів контролю. Посилено нагляд у сфері економічних відносин. За наслідками перевірок проведено порядку нагляду в банківській сфері розпочато 2 кримінальні провадження. У бюджеті 7 кримінальних проваджень. До відповідальності притягнуто понад 50 посадових осіб. З них 23 органи контролю. Відшкодовано близько 700 тисяч гривень. У паливно-енергетичному області розпочато 1 кримінальне провадження. До відповідальності притягнуто 7 посадових осіб державної влади та місцевого самоврядування, з яких відшкодовано близько 7 мільйонів гривень. Проведено перевірку ДДР законодавства в сфері охорони дитинства. Особливу увагу надавали захисту прав дітей-сирот та дітей, позбавлених батьківського піклування. Завдяки принциповій позиції прокурорів реально захищено близько 1000 дітей, на їх користь відшкодовано понад 800 тисяч гривень. Не допущено росту злочинності у підлітковому середовищі. Забезпечено додержання вимог законів при адміністративних правопорушеннях. За наслідками перевірок порушено 4 кримінальні провадження,
до дисциплінарної відповідальності притягнуто понад 200 посадових осіб. Систематично вживаються заходи щодо забезпечення законності у сфері охорони навколишнього природного середовища. Розпочато 9 кримінальних проваджень, у тому числі 8 щодо охорони та використання лісових ресурсів, з яких 2 на Вірховному суду. Складено 3 протоколи про адміністративні і корупційні правопорушення у сфері довкілля, з яких 2 розглянуто, винні притягнути до адміністративної відповідальності. З огляду на пріоритетний захист інтересів держави, громадян і держави у сфері земельних відносин, підвищено ефективність наглядової діяльності на даному напрямку. Активізовано роботу з виявлення та усунення порушень земельного законодавства, притягнуто винних і вчинені до відповідальності. Розпочато 5 кримінальних проваджень, складено 2 протоколи про корупційні діяння, до відповідальності притягнуто 50 посадових осіб, з них 24 посадові особи органів контролю. Попереджено незаконне надання земельних ділянок загальною площею 144,7 гектара. Здійснюючи конституційну функцію представництва інтересів громадян та держави в судах, органи прокуратури спрямовували зусилля на захист соціальних прав громадян, захист інтересів держави, відшкодування шкоди за подіяні кримінальними правопорушеннями. За даними задоволено понад 160 позовів на суму понад 3,5 мільйона гривень. На судовому рішенні у справах за позовом прокурорів стягнуто реальні кошти на суму понад 2,2 мільйона гривень. Підвищена ефективність роботи з питань захисту інтересів громадян та держави при виконанні судових рішень. Внесено 17 документів реагування, скасовано 5 актів, забезпечено притягнення до відповідальності 13 посадових осіб органів Державної виконавчої служби області. Постійно здійснюється наглядова діяльність за дотриманням вимог законодавства в транспортній галузі. Результати наглядової діяльності розпочато 5 кримінальних проваджень до дисциплінарної відповідальності притягнуто 79 посадових осіб органів державної влади та місцевого самоврядування, з яких 48 органів контролю, відшкодовано кошти у сумі 2 мільйони 282 тисячі гривень, а також заявлено 10 позовів на суму понад 218 тисяч гривень. Основну увагу приділено забезпеченню практичної реалізації прокурорських повноважень з питань протидії корупції та захисту інтересів держави у транспортній сфері. До суду скеровано 3 протоколи про вчинення корупційних діянь, винних осіб притягнуто до відповідальності і звільнено їх з займаних посад. Питання розвитку звернень та особистого прийому є одним із важливих напрямків діяльності органів прокуратури і постійно перебуває на контролі у керівництва прокуратури області. У поточному році до органів прокуратури надійшло понад 3 тисячі звернень, вирішено по суті понад 1,5 тисячі, задоволено понад третину. За порушення законодавства про звернення громадян до відповідальності притягнуто 24 посадові особи, забезпечено належну організацію особистого прийому. Реалізуючи принципи гласності, прокурори систематично висвітлюють у засобах масової інформації результати своєї діяльності. Нами здійснено понад 600 виступів засобів масової інформації, понад 60 інформаційних повідомлень розміщено на офіційних сайтах Генеральної прокуратури та прокуратури області. Робота на цих напрямках прокурорської слідчої діяльності триває. Дякую за увагу. Дякую, Микола Миколаївич. Чи є запитання до Миколи Миколаївича? Будь ласка, хто у нас перший? Депутат Мельник, будь ласка. Микола Миколаївич, у мене до вас таке питання. От останнім часом я би хотів просити вас, щоб ви провели філотичні розмови з працівниками прокуратури, щоб була більш тісна співпраця з депутатами всіх рівнів. Можу розказати про один випадок, який відбувся в Тружнецькому районі. Депутат районної ради, голова тимчасової комісії прийшов на прийом до прокурора, а прокурор сказав йому, приходьте в прийомний день. А там було негайне питання, потрібно було провести перевірку, людину вдарило струмом, вона була в лікарні. І це впливало на серце. От я б вас просив, щоб ця взаємодія з депутатським корпусом була більш тісною. Це перше питання. І друге, дуже багато скарг громадян, що коли вони приходять в прокуратуру, вони не можуть зареєструвати звернення, а діти можуть кинути його в скриньку або відправити листом на замовлення. Лист на замовлення коштує кошти, а якщо вони кидають в скриньку, у них немає вихідного номера. Хотів би, щоб ви прокоментували дану ситуацію. Ну, що стосується першого запитання, то я повинен вам сказати, що, звичайно, прокурор запустив, напевно, в деякій мірі дистактність, тому що якщо звернувся депутат, він негайно повинен був його прийняти і відібрати від нього усне там просто заяву чи вжити якихось заходів, ми з цим випадком розберемося. Що стосується звернень, які надходять до прокуратури області, то дійсно у нас є скринька
котра передбачає, що туди опускаються, значить, звернення. В кінці робочого дня пластинка відкривається керівником секретаріату, канцелярії, конечно, і всі звернення нумеруються, вносяться відповідно до електронної бази даних і недавно не пропадає. Але разом з тим, я не пам'ятаю випадку, щоб на вимогу особи, котра звернулася до прокуратури, їй не поставили штампа, що таке звернення у неї прийнято. Це у нас теж передбачено. Напевно, якщо щось не так, то ми ще один раз там вивчимо на самому винному місці порядок прийому звернень і заяв, і ми це питання, звичайно, врегулюємо. Дякую. Депутат Тирон, будь ласка, Сергій Михайлович. Шановний пане доповідачу, останніми часами ви додали багато статистичних даних, різного роду соціологічних досліджень. І я десь особисто був шокований такою статистикою, що в Україні на сьогоднішній день всього 0,2% виправдальних вироків. В той час, коли в 1937 році, в сталінські важкі часи, виправдальних вироків було 10%. В Україні, у Сполучених Штатів Америки це приблизно 50%, в країнах Євросоюзу від 20 до 50%. У мене питання наступного характеру. Для того, щоб людей постигти, громадян, у нас в тому числі не складалося враження, що якщо вже запис не проведений по новому КПК в єдиному журналі, людина вже автоматично стає винним, оскільки при такій статистиці, які статистичні дані в нашій області в цьому плані. Оскільки складається в тому разі, що чим можна пояснити це? Бездоганністю органів слідства і державного обвинуваченого, бездарністю інституту адвокатури, якоюсь залежністю судів. От чим можна пояснити таку ситуацію? І яка ситуація поки? Я хочу сказати, що за новим КПК, дійсно, підсумками 1 півріччя цього року, у нас немає виправданих вироків. За новим КПК. Разом з тим, за КПК, який діє до 20 листопада минулого року, ми називаємо КПК 60-го року, у нас є і не один оправдальний вирок. Ну, чим пояснити, що нема вироків за новим КПК? Ну, на моє переконання, одним фільтром, який дає можливості відкривати саме ті кримінальні правопорушення, де дійсно є склад злочину. І є склад правопорушення, коли потрібно скеровувати до суду. Велика частина їх закривається. Дві треті заяв, котрі надходять про кримінальні проступки, вони закриваються. Проводиться слідство у них, і вони закриваються, тому що немає підстав скеровувати їх до суду. Оцим, напевно, можна пояснити відсутність оправданих вироків. Хоча від цього ніхто не застрахований, і ви знаєте, що оправдальний вирок повинен пройти певні стадії, якщо ми рахуємо, що людина винна у скоєнні якогось там правопорушення, а суд може мати свою думку, адвокат може переконати. І випадки, коли, так би мовити, міняється картина зовсім судів, і тоді приходиться людину оправдувати. Ну, я не бачу, розумієте, у нас немає відповідальності, нам нема до чого боротися, нам треба підтримувати честь мундира, тому що новий КПК дає нам всі можливості прозоро проводити слідство і скеровувати тільки ті правопорушення до суду, де є склад. Получено. Дякую. Депутат Мурзян. Ніколи. Таке просте питання. Скажіть, будь ласка, що робиться сьогодні в прокуратурі для те, щоб не відбулося те, що відбулося у Миколаївській області? Ну, я можу сказати, що те, що відбулося в Миколаївській області, всі знають. Тоді факти, там триває слідство. Ми знаємо засоби масової інформації, тільки те, що озвучено. Що робиться у нас, щоб не відбувалося таких речей? У нас реєструється кожна заява про скоєння якогось правопорушення і про зґвалтування, і про якісь неправомірні дії на думку заявників органів внутрішніх справ по відношенню до них, органів прокуратури. Все це реєструється, до них приймається рішення. Я повинен вам сказати, що у нас практично немає нерозкритих убивств минулих років, здається, тільки два у нас цього навчих є. Але це відсоток один із найменших в Україні. Ми працюємо над цим. Постійний контроль з боку Генеральної прокуратури навіть за такі речі, але нерозкриті убивства, заслуховування таких справ Генеральної прокуратури, графіки такі інші. Тобто,
для того, щоб не було те, що відбулося десь там за межами області, я думаю, правоохоронні органи знаходяться на своєму місці. Тісна співпраця є з органами внутрішніх справ, службою безпеки. І все, так би мовити, відбувається на належному рівні, відбувається належна координація роботи цих органів з боку Генеральної прокуратури і прокуратури області. Я думаю, що ми такого не допустимо. А як ви рахуєте, там силові структури не були на своєму місці? Ще раз. Ніколаївській області прокуратура не була на своєму місці? Я думаю, що оцінку вже Генеральний прокурор дав прокурору району, а наступні оцінки послідують після розслідування кримінального провадження. Дякую. Дякую, Микола Миколаївич, за ґрунтовні доповідь і інформацію відповіді. Немає більше запитань. Пропонується інформація заступника прокурора Чернівецького писаря Миколи Миколаївича про стан законності області за 5 місяців 13 років взяти до відома. Немає заперечень? Прошу висувати. Слухається питання про розстрокове припинення повноважень депутата Чернівецької обласної ради Смолдиної Тетяни Петрівни. Чи є запитання до Кусака Матвія Івановича, голови Конституційної комісії? Немає. Шановні депутати, нагадую вам, що зазначений проект рішення на першому пленарному засіданні 16 сесії було прийнято за основу. Ставлю на голосування проект рішення в цілому. Прошу визначатися. Рішення не прийнято. Розглядається питання про затвердження регіональної програми сприяння розвитку громадянського суспільства Чернівецької області на 13-16 роки. Слово для виступу надається Онуфрію Богдану, начальнику управління. Будь ласка, пане Сергійовичу. Питання відповідь. Чи є запитання до Богдана Сергійовича? Немає. Є. Будь ласка, депутат Павлюк. Депутат Павлюк. Шановні колеги, шановні Богдана Семеновича, ми щойно говорили про те, що така програма, важливість її прийняття не викликає жодного сумніву, я про це хотів би ще сказати у виступі. А от в мене таке технічне питання. На дворі липень місяць ми приймаємо програму на 13-й рік. Так? І от, власне, чи є от вашого управління бачення, як можна було б профінансувати в найкоротші терміни ті заходи, які заплановані для проведення спільно з громадськими організаціями, інститутами громадянського суспільства. Я чому питаю? Тому що у нас була така прикра ситуація, коли ми довго дискутували з приводу прийняття такої програми як Буковинській студії 6, визначали, який період історикам краще досліджувати, потім з'ясовували, яку суму профінансувати. В результаті ця програма була профінансована на 0 гривень 0 копійок. Хотілося б, щоб ця програма була, розумієте, профінансована. І взагалі, чи є управління, бачення, можливо, перелік пріоритетних заходів, які можна було б реалізувати вже в вересні, в грудні місяці? Дякую. Безумовно, я думаю, що в цьому залі немає людей, які не ставлять прийняття такої програми, скільки вона є нагальною, і не відкидною. Скільки взяло у співстві влади, немає депутаційних системи. Щодо єдиних шляхів фінансування цієї програми, я знаю, це через внесення змін до бюджету за відповідні періоди. Інших шляхів фінансування програм я не знаю. Так що це на розгляд депутатського корпусу. Я думаю, що ті пропозиції, які будуть надані і управлінням, і фінансовим управлінням, вони будуть схвалені в цій залі. Щодо заходів, які мають фінансуватися в рамках виконання програми, якщо б на сьогодні не прийнято, безумовно, ми маємо намір організувати фінансування заходів не за наше бажання, а на конкурсній основі. Тобто серед інститутів громадянського суспільства, їх на області майже 750 зареєстровано. Правда, при діяльні багатьох ми просто не знаємо. Це ще один фактор, який на користь того, що програма була прийнята. Тобто на конкурсній основі, якщо будуть цікаві проекти інститутів громадянського суспільства, вони будуть мати пріоритет при фінансуванні, при здійсненні видатків в рамках реалізації цієї програми.
Дякую. Якщо немає більше запитань, чи є потреба в обговоренні зазначеного питання? Хочете виступити? Будь ласка. Депутат Біловака. Вибачте, будь ласка, або мікрофон, або тоді почекати поки. Будь ласка, Андрій Михайлович. Не можу. Депутат Біловарка. Шановні колеги, дана програма була б дійсно дуже потрібна і актуальна, якщо б ну, в такому вигляді, як вона зараз є, я вважаю, що це неприпустимо. Чому? Тому що дуже багато загальних формулювань і мало конкретики. Ми, в нас край вже на один рік діють успішно і волонтерські, і громадські організації, але про них в цій програмі абсолютно нічого не сказано. Ми не бачимо картину розвитку громадянського суспільства взагалі в краї. Крім того, є пріоритетні завдання регіонального розвитку. Про них так само нічого не сказано, ми не бачимо, яким чином громадські організації будуть співпрацювати з органами влади. І хотів би звернути вашу увагу, що така програма, сприйняття такої програми, вона називається регіональна програма сприйняття розвитку громадянського суспільства, вона буде обговорена з широким колом громади, тобто на регіональному рівні. Це повинні були бути фокус групи, круглі столи, ну, інші заходи, які би визначили все ж таки пріоритети. Ну і є певні зауваження до окремих пунктів програми. Тобто, ну, от, наприклад, пункт 3.1.3.2 говорить про те, що будуть стосовно тренінгів інституційного та професійного розвитку інститутів громадянського суспільства. Виконавцем даних пунктів визначено управління внутрішньої політики. Але це не воно не входить в обов'язки управління внутрішньої політики. Цим займаються міжнародні, всеукраїнські, українські саме громадські організації, які можуть надати корисну допомогу. Управління в цьому випадку може бути лише координатором такої діяльності. І прошу звернути увагу, що ну, таким чином побудована вся програма. Тому я вношу пропозицію, тому ви не підтримуєте цю програму, передати на доопрацювання виконавцям, і тільки після того, як вона буде належного рівня, можна буде винести і народу це. Дякую. Дякую. Будь ласка, депутат Соболєв. Там були закиди про зговорення громадських. Ви наполягаєте, будь ласка. Ми сказали, що дана програма пройшла пробацію при громадській раді, і вона, власне, була ініційована Інститутом громадянського суспільства. Тобто, не можна вважати, що це програма, яка народилася в чиновницьких кабінетах. Дякую. Нагадую, що зараз тут виступами запитання. Будь ласка, депутат Павлюк. Шановний Миколаївич, шановна президія, колеги, декілька слів, якщо дозволити по програмі. Ну, по-перше, я хотів би сказати таку річ, що це дійсно чи не вперше приклад, коли інститути громадянського суспільства, виконавча влада, депутатський корпус, внаслідок публічної дискусії, в тому числі завдяки засобам масової інформації, дійшли висновку, що така програма потрібна, вона корисна і вона буде прийнята. З самого початку були різні думки, і дуже добре, я хотів би подякувати всім учасникам такої дискусії за те, що ми все-таки прийшли до висновку, що така програма дійсно корисна, вона потрібна для громадянського суспільства, вона потрібна громадським організаціям, і очевидно, що вона була розроблена за сприяння громадянського сектору. Я хотів би сказати, що навіть не один раз громадська рада при обласній державній адміністрації розглядала їх, а двічі, і двічі були відповідні рішення. І так само, як і було звернення різних громадських організацій, тому я хотів би просто наголосити на тому, що вже зараз півроку пройшло, а такої програми немає. А там закладені дуже багато важливих процедур. Ну, зокрема, по-перше, це фінансування мікропроєктів громадських організацій, там, де кожна громадська організація, яка має штати, там має ідею, всі хоче запропонувати для буковинців, це може бути реалізовано завдяки цій програмі. Наступна важлива річ. У нас є деякі рішення, як мінімум одне рішення сесії обласної ради, яке, м'яко кажучи, є, ну, немає підтримки буковинців, чи є різні читання з приводу цього рішення. Чому не застосувати одразу ж інститут цієї програми, а саме надати на експертизу громадській раді те чи інше рішення обласної ради, щоб суттєво полегшило розуміння і бачення діяльності органів місцевого самоврядування.
Ну і друга позиція, яку я хотів ще сказати, що надзвичайно важливо, це те, що говорили представники влади про те, що громадянське суспільство повинно бути підтримане, і по формі, по суті, це абсолютно правильна позиція. Але практичним кроком може бути наступне, це офіційне виконання, скажімо, постанови Кабінету міністрів України від 12 жовтня 2011 року, номер 1049, про затвердження порядку проведення конкурсу з визначення програм, розроблених громадськими організаціями. І там в пункті 10 написано, що до складу конкурсної комісії, а саме така комісія буде проводити конкурс на визначення кращих цих мікрорайонів, повинні до цієї комісії бути включені як представники громадських організацій, творчих спілок, наукових установ та експерти фахівці. Дуже важливо, щоб цей пункт був дотриманий. Від цього вирують вкресло всі, і представники громадськості, влади, і місцевого самоврядування. І остання позиція. Прошу депутатів підтримати, що при внесенні чергових змін до бюджету, які ми будемо розглядати на одній з наступних сесій, обов'язково передбачити кошти для фінансування цієї програми. Дякую. Хочете прокоментувати? Ні. Шановні депутати, чи є зауваження до проекту рішення у Гребенщикового Олександровича? Немає. Чи є? А, вибачте, пропонується прийняти проект рішення за основу. Рішення прийнято. Чи є зауваження у Березовського Михайла Михайловича? Немає. Чи є у депутатів зауваження, доповнення або зміни до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування проект рішення зі зміни та доповнення в цілому. Будь ласка, прошу визначатися. Рішення прийнято. Дякую, пане Семенович. Слухається питання про виконання комплексної програми профілактики правопорушень Чернігівської області на 2012-2012 роки. Слово для виступу надається Попову Олегу Миколаївичу, заступнику начальника. Питання від. Будь ласка, проходьте. Є пропозиція в режимі питань відповіді. Будь ласка, які є запитання до Олега Миколаївича? Немає. Чи є бажаючі виступити? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Давайте за основу. Рішення прийнято. Чи є зауваження у Куліша Володимира Івановича? Немає. Чи є зауваження у Березовського Михайла Михайловича? Немає. У депутатів зауваження, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення зі зміни до доповнення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Дякую. Передається питання про виконання програми антитерористичних заходів Чернівецької області на 2011-2012 роки. Слово для виступу дається Одинському Василю Євгеновичу, помічнику начальника управління СБУ Чернівецької області з координації антитерористичної діяльності. Будь ласка. Є пропозиція питання відповіді. Чи є запитання до Василя Євгеновича? Немає. Чи є бажаючі виступити? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Рішення прийнято. Чи є зауваження до проєкту рішення у Куліша Володимира Івановича? Немає. Немає. Чи є зауваження у Березовського Михайла Михайловича? Немає. Чи є у депутатів зауваження, зміни та доповнення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення зі зміни та доповнення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую, Дмитро Євгенович. Слухається питання про виконання комплексної програми
будівництва, реконструкції та модернізації об'єктів соціальної інфраструктури до 2015 року у 2012 році. Слово для виступу дається Карвацькому Валерію Володимировичу. Є пропозиція питання відповіді. Будь ласка, є запитання до Валерія Володимировича? Є, є. Будь ласка, Валерій Володимирович. Депутат Павлюк Михайло Вікторович. Шановні колеги, шановний Валерій Володимирович, у мене до вас питання з приводу нашого Чернівецького театру. От, знаєте, у нас така ситуація, в березні ми святкуємо Міжнародний день театру, шануємо всіх артистів, керівництво театру, а в цьому документі, який просто був, можливо, раніше направлений, можливо, за цей час щось змінилося, нам про це можна більше розказати, зазначено, що не розпочались роботи з реставрації приміщення музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської в місті Чернівці. Я знаю, що підрядник виконав там солідну роботу, виготовив вікна, але коштів для того, щоб забрати ці вікна, немає, як і немає, наскільки мені відомо, коштів, щоб з ним розрахуватися. Як би ви могли цю ситуацію прокоментувати в контексті того, що театр є провиною не тільки Чернівці, але й Буковини? Дякую за питання. Насамперед, розказали, що там не лише спільно витримали, там не зробили аварійне відновлення роботи, тому що будівля була в критичному стані, вже почала тріскатися, ми зробили водовідведення, провели вентиляцію, вентилізацію, також частину поставили вікна та двері. Но фінансування чекає. Тендерні процедури проведені, будуть кошти, роботи будуть зроблені. Є підрядна організація, яка видала ці торги, яка має відповідну ліцензію до реставраційних груп. Дякую. Є ще запитання? Немає. Є потреба в обговоренні зазначеного питання? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу і в цілому. Рішення прийнято. Будь ласка, Курко Ярославська. Це ви з цього питання? Рішення прийнято. Будь ласка, Ярослав Іванович. Михайло Іванович, в зв'язку з тим, що сесія абсолютно безпідставно не проголосувала за перше питання про дострокове припинення повноважень депутатом Смолдерові, прошу надати нам фракції 10-хвилинну перерву. Вибачте, будь ласка, я би попросив подумати вас над цим питанням, ви маєте право на це, але оскільки немає результативного голосування, у нас є ще одна сесія, є можливість потім зібратися керівникам фракції, обговорити це питання і при якомусь консенсусі повернутися до цього питання. Що? Це треба... Це моя пропозиція на вашу пропозицію. Чому на голому місці знову робимо розграбіяж? По порядку денному, по процедурі, прошу оголосити перерву. Дякую. Оголошується 10-хвилинна перерва, прошу не затримувати. Рішення прийнято.
Чи є зауваження у Токаряка Петра Васильовича? Немає. Чи є зауваження у Березовського Михайла Михайловича? Немає. Чи є у депутатів зауваження доповнення про зміни до проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення зі зміни до доповнення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую, Микола Васильович. Слухається питання про звіт за 2019 рік щодо виконання комплексної програми розвитку інформаційної та розвитку галузі Чернівецької області на 2011-2015 роки. Чи є запитання до Рузвика Богдана Семеновича? Немає. Чи є бажаючи висловити зазначене питання? Будь ласка, депутат Курюк. Запитання, будь ласка. Стані інформації.
інформації в мене немає, скільки в кількості. Але я можу сказати, що скажімо в попередні роки, в нас немає, ми не ділимо книг на україномовні чи іншомовні. У нас ті книги, які подають відомі справи, повтори, на експертну раду, вони розглядаються експертною радою і приймається рішення про фінансування видання цих книжок. Якщо там є книги, які написані румунською мовою, вони знаходять, бо в експертній раді є представники румунської громади краю, вони дають рецензію на ці книжки, що вони вартують фінансово сприяння з кошти за кошти обласного бюджету, ці книжки фінансуються. Скажу так, що в нас є приклади, коли з 6 видань, не з 6, з 14 видань, 4 видання були румуновані. Більше того, в конкурсі на краща книга року 3 видання перемогли румуновані. В цьому році, я знаю, 100% буде фінансуватися румунсько-український словник, дуже необхідна книга, мені здається, і для нас, і для широкого загалу. Дякую. Є ще запитання? Немає. Пропонується? От там допомоги взяти. Бажаючи виступити є? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. За основу. Рішення прийнято. Чи є зауваження до проєкту рішення Гривенщикова Володимира Олександровича? Немає. Чи є зауваження Борисовського Михайла Михайловича? Немає. Чи є у депутатів зауваження доповненого зміни до проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення зі зміною до доповнення в цілому. Прошу голосувати. Станом на 01.01.2013. Слово для виступу надається Багірюк Борису Михайловичу, директору департаменту. Будь ласка, проходьте. Є пропозиція питання відповіді. Чи є запитання до Бориса Михайловича? Немає. Чи є бажання виступити на значне питання? Немає. Пропонують? Є. Будь ласка, депутат Терон. Ні. Вибачте, немає бажання. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Рішення прийнято. Для озвучення пропозицій профільної комісії слово надається голові постійної комісії Тичуку Василю Миколаївичу. Будь ласка. Шановні депутати, депутатів є висновки комісії, тому я не бачу змісту зачитувати. Але я вимушений поставити на голосування. Є пропозиція поставити на голосування висновки комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чи є зауваження до проєкту рішення Березовського Михайла Михайловича? Немає. Чи є у депутатів зауваження до повнення до зміни до проєкту рішення? Будь ласка, депутат Тирон Сергій Михайлович. Шановний Михайло Іванович, шановні колеги депутати, вношу пропозицію внести наступного доповнення до запропонованого проєкту рішення, що при перевиконанні екологічного фонду в області за перше півріччя 2014 року виникли додаткові кошти в сумі 50 тисяч на фінансування Вишеградської міської ради для придбання спецтехніки. Сергій Михайлович, коротенькі пояснення. У нас буде питання по розподілу 13-го року. Це ми говоримо про залишки 2012 року, а власне про ті кошти, які не пройшли через казначейство. І там ваше питання в цьому формулюванні є. От ваш освіт про це добре знає. Ви наполягаєте на такому? Не наполягаєте. Дякую. Тоді ставлю на, будь ласка, депутат Чернівський Іван Васильович. Процедура. Пан закрив телекамеру і не видав результати голосування. Хай трошки відійде. Дякую. Дякую. Зробимо з вашої подачі зауваження незалежній пресі. Зауважень немає. Питання. Пропозиція. Дякую.
Ставлю на голосування проект рішення зі зміни до доповнення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Слухайте питання. Слухай питання про ліміти заводівлі лікарської сировини дикорослих виділостин на 2013 рік. Будь ласка. Будь ласка, чи є запитання до Бориса Михайловича? Немає. Чи є бажаючі виступити? Немає. Пропонується прийняти проект рішення за основу. Не може в цілому, є зауваження комісії. За основу. Рішення прийнято. Для озвучення пропозиції профільної комісії слово надається Ткачуку Василю Миколаївичу. Будь ласка, Василю Миколаївичу. Пропозиція. Ткачук Василь Миколаївич. Пропозиція доповнити березовий сектор. Перелік. Ще раз проводити пропозицію. У переліку доповнити березовий сектор. Є пропозиція у перелік. Уперед дикорослих видів рослин додати березовий сік. Хто задав пропозицію, прошу голосувати. Рішення не прийнято. Березовий сік випили, нікого це вже не цікавить. Шановні депутати, чи є ще у депутатів зміни до доповненого проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення. Так, вибачте. Я прошу повернутися ще раз до голосування і підтримати пропозицію Василя Миколаївича, тому що якщо ми не включимо ліміти, ми не дозволимо людям заготовляти цей вид продукції. І це бюджет в області багато коштів втратить, особливо і сільників. Тобі гарно поставити питання. Василь Миколаївич просто другу частину сказав. До ліміт лікарської сировини додати перелік лікарської сировини збір березового соку. Додати додатку, де пише про ліміт. Про ліміти. Там є ліміт лікарської сировини. Абсолютно правильно. Є пропозиція повернутися до голосування за значне питання. Прошу визначатися до питання. Рішення прийнято. Ставлю ще раз на голосування пропозиції не тільки Василя Миколаївича, а профільної комісії про те, щоб включити до переліку дикорослих видів рослин, на які дозволяється заготовку, перелік включити березовий сік. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Ставлю голосування проєкт рішення зі зміни до доповнення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Проглядається питання про нагородження грошовими преміями переможців щорічного обласного конкурсу населеного пункту на кращу благоустрій будинки громадського порядку. Чи є запитання до Мельнійовича Володимира Михайловича, заступника голови обласної ради, голови конкурсної комісії? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Рішення прийнято. Слово для озвучення змін до проєкту рішення надається голові постійної комісії обласної ради з питань економіки бюджету інвестиції Березовського Михайло Михайлович, будь ласка. Депутат Березовський. Є запитання до пропозиції? Немає комісії. Ставлю на голосування пропозиції комісії. Прошу голосувати. Прошу означати. Рішення прийнято.
Чи є у депутатів зауваження, доповнення або зміни до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування проект рішення зі зміни до доповнення в цілому. Рішення прийнято. Слухайте питання. Про скасування рішення 9-ї сесії Чернівецького обласної ради 26 грудня 20 березня 2012 року номер 18-9-11 про створення обласної комунальної установи Всеукраїнський центр для дітей та осіб з особливими потребами Віра, Надія, Любов. Чи є запитання до Маринчук Людмили Вікторовни, директора департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації? Немає. Чи є бажаючі виступити на зазначене питання? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Будь ласка, ставлю проєкт рішення. Пропоную прийняти проєкт рішення за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Чи є зауваження до Смотри Олександра Антоновича? Немає. Чи є зауваження до проєкту рішення Мельничука Олександра Антоновича? Немає. Чи є у депутатів зауваження, зміни, доповнення? Ставлю проєкт рішення зі зміни доповнення в цілому на розгляд. Прошу визначатися. Рішення прийнято. Розглядається питання про внесення змін до пункту 5 рішення 13-ї сесії Чернівецької обласної ради 6 скликання від 16 до 12 року номер 158-13-12 про комплексну програму розвитку земельних відносин у Чернівецькій області на 12-13-15 роки. В зв'язку з відрядженням начальника головного управління Держземагентства Чернівецької області Щербаю Дениса Анатолійовича слово до висновниці Кравецької Світлані Степанівні, заступнику. Є пропозиція питання відповіді. Чи є запитання до Світлани Степанівни? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу і в цілому. Рішення прийнято. Розглядається питання про внесення змін до рішення 12-ї сесії Чернівецької обласної ради 6 скликання від 4-10-12 року номер 139-12-12 про надання дозволу медичним установам спільної власності територіальної громади сіл, селищ, міст області на продовження дій договорів позички безоплатного користування з Буковинським державним медичним університетом. Чи є запитання до Смотри Олександра Антоновича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Давайте за основу. Рішення прийнято. Чи є у депутатів зауваження, зміни, доповнення до проєкту рішення? Немає. Ставлю голосування проєкту рішення зі зміни до доповнення в цілому. Прошу голосувати. Комунальній медичній установі обласна дитяча клінічна лікарня нерухомого майна за адресою вулиця Митрополита Гапона, 7 місць Чернівця. Чи є запитання до Шкровенця Юрія Дмитровича? Немає. Чи є бажаючі виступити? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Можна і в цілому. І в цілому. Будь ласка. Прошу на час. Рішення прийнято. Розглядається питання про передачу об'єктів спільної власності територіальних громад балансу обласної ради на баланс обласного комунального підприємства «Івратранс». Чи є запитання до Смотри Олександра Антоновича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Давайте за основу.
рішення прийнято. Чи є запитання, зауваження, доповнення або зміни до проекту рішення? Немає. Ставлю голосування проєкт рішення за зміни до доповнення в цілому. Рішення прийнято. Розглядається питання про повернення книжкових магазинів «Ковзар» та «Мистецтво» з власності територіальної громади міста Чернівці у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст області. Чи є запитання до ініціаторів зазначеного питання депутатів Кусака Петра Івановича та Нікітіна Василя Олексійовича? Немає. Чи є бажаючі виступити? А міська рада прийняла рішення? Міська рада, ми звертаємось до міської ради. Чи є бажаючі виступити? Будь ласка, Сергій Михайлович. Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Давайте за основу. Це мої дві питання. Що ви там будете пробувати? Ну? Рішення прийнято. Надійшла пропозиція по фракціях. По фракціях. Озвучте. Будь ласка, партія регіонів за 39, фронт змін 0, батьківщина 4 за, наша Україна 4, свобода 0, позафракційні 9, за батьківщину 1. Дякую, озвучили. Є пропозиція, якщо немає змін до доповнення, пропозиція на розглядати в цілому за практично це зміну до доповнення. Прошу вас. Тут питання треба поставити просто питання щодо повернення, а не про повернення. Ми ставимо про повернення, а вже далі буде процес переговорний з міською радою, з депутатом міської ради, які там зроблені, чи це можливо. Ми звертаємось, тому що профіль змінено без дозволу обласної ради, яка ставила таку умову. Не міняти профіль. Ми звертаємося там, де переговорний процес будуть замінені наші управління обласної державної адміністрації, департаменту міської ради. Голосуємо в цілому. Інформації. Так, будь ласка. Дякую, шановні депутати обласної ради. Це питання дуже принципове. Особливо я звертаюся до так званої опозиції. Чому? Тому що свого часу це було майно спільної власності територіальної громади. Тобто воно було в розпорядженні обласної ради, це було обласне комунальне майно. І обласна рада передавала ці книжкові магазини місту Чернівці, міській раді із обов'язковою умовою – це збереження профілю книжкових магазинів. Я от зараз до борців за книжкові магазини звертаюся і до фракції «Фронту змін», і до фракції «Батьківщина». Якщо ви за те, щоб на Буковині розвивалися книжкові магазини, щоб у нас перспектива була в цьому питанні, я дуже просив би вас підтримати це дуже важливе питання, тому що міська рада продали ці магазини, змінила профіль без згоди обласної ради. І зараз за принципом треба ці магазини книжкові повернути у спільну власність територіальної громади Чернівецької області. Дякую. Дякую. Ставлю на голосування проєкт рішення зі зміною до доповнення в цілому. Що, згодили голосування? Згадували. Будь ласка, Рафал Петрович. Курко, депутат Курко. Одна хвилина. Коли влада займається виконанням рішень, це влада. Але коли влада займається демагогією і популізмом, це не влада. Ці магазини в 2007 році продані у приватну власність. Як ви із приватної власності повернете їх назад в обласну комунальну власність? Тим більше, що вони належали міській комунальній власності. Це є суто демагогічне питання, розраховане на те, щоб відвернути увагу від того стану книжкових магазинів, який сьогодні є, і що влада з ним робить. Це питання, яке затягне нас сюди на десятки років, і вирішення його не буде.
Дякую. Я тоді дозволю собі маленький коментар. У нас є об'єкти державної власності, які продані 10 років назад, і якщо є Ірина Степанівна, вона зараз повідомить нам, що і зараз ведеться моніторинг щодо дотримання виконання умов при продажу. І якщо не виконуються умови, є загроза забрати ці магазини. Ми говоримо про два магазини профільні в престижних місцях, де знали всі чернівчани, в одному золото, в іншому банк. А повинні бути книги. І я розумію, я погоджуюсь з Куртом, що це важко зробити, але ми повинні прагнути це зробити, щоб там всі люди знали, щоб були книжкові магазини, щоб вони були книжкові магазини. Які механізми компенсації – це вже справа продавця, той, хто реалізував невиконавчу умову. Дякую, щоб ви не забули поставити на голосування в цілому. Ставлю на голосування проєкт рішення змінами та доповнення в цілому. Прошу визначатися. Рішення прийнято. По фракціях. Партія регіонів 39, Фронт змін 0, Батьківщина 5, Наша Україна 5, позафракційні 8, за Батьківщину 1. Додалися кілька голосів. Дякую. Дякую. Розглядається питання про списання та передачу окремо майна спільної власності територіальної громади сіл, селищ, міст, області. Чи є запитання до Сморжа Олександра Анатолійовича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу і в цілому. Значення премії Верховної Ради України. Чи є запитання до Бауера Михайла Олеговича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. І в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Розглядається питання про клопотання щодо нагородження грамоти Верховної Ради України Смотрової Галини Филипівни. Чи є запитання до Козака Андрія Івановича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. І в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Розглядаєте питання про звернення депутатів Чернівецької обласної ради 6-го скликання до прем'єр-міністра України Назарова Миколи Яновича щодо перегляду статті 96 та 96-1 Закону України від 22.12.11 року номер 402-20-6 про внесення змін до деяких законодавчих України щодо посилення відповідальності за вдосконалення державного регулювання у сфері містобудівної діяльності. Чи є запитання до Шешера Ярослава Миколаївича, депутата обласної ради, одного з ініціаторів зазначеного питання? Немає. Чи є бажаючі вислухати? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. І в цілому. Прошу визначатися. Рішення прийнято. За основу, вибачте, чи є у депутатів зміни до доповнення до проєкту рішення? Прошу голосувати. Немає. Прошу, тоді ставлю на голосування проєкт рішення за зміну доповнення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Слухається питання про звернення депутатів Чернівецької обласної ради 6-го скликання до Кабінету міністрів України та Укравтодору щодо незавільного стану автомобільних доріг Чернівецької області. Чи є запитання до Мунтяна Івана Миколаївича, депутата обласної ради, ініціатора зазначеного питання? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу.
пропозиція Кастрюльної комісії обласної ради з питань будівництва об'єднаного транспорту зв'язку надається Більшеру Василю Васильовичу. Будь ласка, слухайте. Питання відповіді. Ставлю на голосування пропозиції, будь ласка, депутат Шелепінський Іван Васильович. Процес правильного доповнення можна до проєкту. Ми зараз ставимо голосування пропозиції комісії, а потім вже потім вашу. Зараз голосуємо за пропозиції комісії. Хто за пропозиції комісії, прошу голосувати. Це зовсім інше. Рішення прийнято. Чи є у депутатів зауваження, доповнення або зміни до проєкту рішення? Будь ласка, депутат Шеремінський Іван Васильович. Дякую. Питання звичайно відповідної області. Є пропозиція, яке звернення направити, крім того, народним депутатам України, які або народилися в Чернівецькій області, або проживали, працювали, або проживають. Таких за приблизними підрахунками 18 чоловік. Це достатньо серйозна робота для того, щоб розв'язати це питання на рік війни. Але доповнити там на розгляд з того, хто буде досконалювати, що ми звертаємося до вас, оскільки ви маєте причетність до вас, маєте можливості, давали зобов'язання, вам вірять, за вас голосувати. Всім зрозуміла позиція Івана Олексійовича Шелепінського? Ставлю на голосування пропозицію депутата Шелепінського Івана Олексійовича. Прошу визначатися. Рішення прийнято. Слухайте питання. В цілому. Так, вибачте. Прийнято за основу. Прийнята пропозиція. Тепер ставлю на голосування проєкт рішення зі зміни доповнення в цілому. Прошу визначатися. Слухається питання про створення тимчасової контрольної комісії обласної ради з вивчення ситуації, що склалася в повільному порядку. Вибачте, будь ласка. Слухається питання. Слухайте питання про ситуацію, яка склалася в Чернівецькій області після прийняття закону України про засади державної мовної політики. Чи є запитання до Слава Горина Дмитрого Михайловича, депутата обласної ради? Немає. Чи є бажаючі виступити на зазначене питання? Немає. Будь ласка, депутат Михайло Миколаївич. Дякую, шановні колеги. Я звертаюся до всіх депутатів обласної ради. Знаєте, я бачу в житті багато проєктів рішень, так? Але так, більш безглуздих, так, я ще не бачу. Коли пишуть підтвердити дію на території Чернівецької області, це апріорі. Люди мали би вивчити Конституцію України. Чернівецька область, це я звертаюся до ініціаторів цього проєкту рішення, Чернівецька область є невід'ємною частиною України. В Чернівецькій області, так само як на всій території України, діють Конституція України і закони України. Закони України набувають чинності після прийняття Верховною Радою, підписанням президентом і оприлюдненням в газетах «Голос України» офіційних і урядовому приємні. Всі закони, які є чинними, вони діють на території України. Я прошу не підтримувати такі безглузді проекти рішення і не голосувати. Дякую. Так, я запитував, чи є запитання до вас. І є бажаючі ви. Будь ласка, депутат Савого. Я хотів сказати, що це питання обговорювалося в громадському місці. І таку безглузду пропозицію, що ми пішли для того, щоб не було значно спорів, так, часто не обговорювати питання, таку безглузду пропозицію надав депутат фракції партії регіонів, Бауер, чекав на розв'язку. Значить, ми погодилися. В зв'язку з тим, що думали, що в кінці-кінців питання української мови на допомогу вирішити. Так що, якщо є
Дякую. Михайло Олегович, депутат Павло. Це все повний маразм, який звучить з гуд генералу. Якщо б не прийняли, то наша комісія, то наша комісія би не відхилила даний проєкт. Читайте другий пункт рішення комісії нашої з питань освіти і науки, де ми відхилили запропонований проєкт рішення. А це ваше трактування цього проєкту. Ми не прислухались до думки, яку висловлювала наша комісія. Дякую. Шановні, ставлю проєкт рішення за основу. Прошу визначатись, депутати. Рішення не прийнято. По фракційному. Будь ласка. Партія Ліані 0, Фронт Мін 12, Батьківщина 2, Наша Україна 4, Свобода 1, Позапартійні 2. І за Батьківщину 3. Слухається питання про створення тимчасової контрольної комісії обласної ради з вивчення ситуації, що склалася з проведенням порядку державної реєстрації права власності та інших речових прав на нерухоме майно і земельних ділянок на території Чернівецької області. Дане питання ініційовано постійною комісією обласної ради з питань будівництва, архітектури, транспорту, зв'язку, житлово-комунального господарства та надзвичайної ситуації. Кандидатури членів тимчасової контрольної комісії пропонувалися керівниками депутатських фракцій пропорційно до чисельності депутатських фракцій в обласній раді. Відповідне проєкт рішення та узагальнений персональний склад тимчасової комісії вам роздано. Є потреба озвучити персонального складу? Немає. Чи є запитання до більшого Василя Григоровича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Рішення прийнято. Чи є у депутатів зауваження, доповнення, чи є заперечення щодо персонального складу комісії? Немає. Чи є у депутатів зауваження, доповнення, зміни до проєкту рішення? Немає. Ставлю усунення проєкт рішення зі зміни та доповнення в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Розглядається питання про створення тимчасової контрольної комісії обласної ради з вирішенням ситуації, що пов'язана з електропостачанням та здійсненням розрахунків за спожиту енергію на території Чернівецької області. Дане питання теж ініційовано постійною комісією обласної ради з питань будівництва, архітектури, транспорту, зв'язку, житлово-комунального господарства та надзвичайної ситуації. Відповідний проєкт рішення та персональний склад тимчасової комісії вам роздано. Є потреба озвучення персонального складу? Немає. Чи є запитання до відчуття Василя Георгійовича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. І в цілому. Ні, давайте вже, вибачте. За основу. Зніміть голосування. Ще раз. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. І в цілому. Будь ласка. Ну, от є пропозиція. Давайте за основу все-таки, бо є пропозиція. Будь ласка. За основу. Будь ласка, є пропозиції по змінах до доповнення? Будь ласка, депутат Закарюк, Віктор Іванович. Шановні депутати, прошу включити мене як депутата обласної ради до партії комісії. Є пропозиція депутата Закарюка, будуть порушені пропорції між партійні. Без права голосу всі депутати можуть прийти. Є склад комісії. Так, ви наполягаєте на тому, щоб вас включити? Так. Хто за пропозицію? Є пропозиція у фракції, когось вивести замість вас включити? Чи немає? Так, має право працювати.
тоді. Тобто нікого виводити не може. Я мушу. Шановні депутати, ну тут невелика колізія. Оскільки ніхто не бажає вивезти, я спочатку повинен проголосувати персональний склад комісії, тільки які були запропоновані по зроку. Прошу. Гаржа виходить, закалю закон. Погоджуємося з такою пропозицією. Хто за дану пропозицію по персональному складу з уточненням депутата Ківару, прошу голосувати. Рішення прийнято. Чи є у депутатів зауваження доповнення до змін до проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування проект рішення зі змінами та доповненнями в цілому. Рішення прийнято. Слухайте питання про внесення змін та доповнень до плану роботи Чернівецької області на 2013 рік. Проект рішення оголошено. Є потреба обговорення питання? Немає. Чернівецької обласної ради, вибачте. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. Є зауваження постійної комісії за основу. Рішення прийнято. Шановні депутати, постійна комісія з питань регламенту депутатської діяльності та етики пропонується назву проєкту рішення викласти в нас в новій редакції про внесення змін та доповнень до плану роботи Чернівецької обласної ради на 2014 рік та за пропозицією обласної державної адміністрації вилучити з плану роботи обласної ради на 2013 рік три питання про хід виконання у 2012 році конкурсної програми «Питна вода Чернівецької області» на 11-20 роки, про хід виконання регіональної комплексної програми будівництва доступного житла на 10-17 роки, про хід виконання у 2012 році комплексної програми формування розвитку житлово-комунального господарства Чернівецької області 10-14 років. Всім зрозуміло пропозиції комісії. Прошу депутатів визначатися. Є запитання до голови? Прошу визначатися, будь ласка. Рішення не прийнято. Будь ласка, давайте тоді по конкретно по питаннях. Значить, є пропозиція повернутися до обговорення це питання. Дійсно, є ясність. Тут ініціаторами виключення є різні управління обласної державної адміністрації. І, напевно, потрібно буде заслухати коментарі кожного з них. Повертаємось, так? Питання номер один до виключення. Про хід виконання 2012 року комплексної програми «Питна вода» в Чернігівській області на 11-20 роки. Хто прокоментує? Хто може сказати, чому з обласної державної адміністрації, чому пропонується не розглядати програму «Питна вода» у 11-20 роках? Будь ласка. Відсутність пов'язана з наступним, що в минулому році було відсутне фінансування по зазначених трьох програмах. Враховуючи зазначене, не прошу говорити про звіт за 12 рік немає доцільності. Дякую. Це по всіх трьох програмах? Не було, тому що це програми загальнодержавні, вона як частина загальнодержавна не фінансувалася, тому і наша не фінансувалася. Зрозуміли пояснення? Будемо голосувати за виключення всіх трьох. Чи кожне окремо? Ставлю на голосування погодитись з пропозицією комісії про виключення цитованих програм, заслугою цитованих програм з плану роботи Чернівецької обласної ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Чи є зауваження до проєкту рішення у Кирилю Марина Васильовна. Марина Васильовна, є зауваження? Немає. Чи є зауваження депутати? А подоповнення до проєкту рішення? Немає. Ставлю на голосування проєкту рішення зі зміною до доповнення в цілому. Прошу голосувати.
що план робити? План робити. Рішення прийнято. Переходимо до запитів. Розглядається питання про запит депутата обласної ради Нікітіна Василя Олексійовича щодо встановлення об'єктивних причин на виконання умов проведення реконструкції будівлі солдатських дальній під дошкільний навчальний заклад по вулиці Гвардійській у місті Сторожинець. Чи будуть запитання до Василя Олексійовича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. За основу, давайте. Давайте за основу, будь ласка. Запити приймати. Рішення прийнято. Ставлено висловлення проєкт рішення в цілому. Це ми ж не утворювали. Так. Попереднє питання у нас були сперечення з приводу членів комісії. Тому я проголосував за основу. Якщо ви були інші думки про членів комісії, тоді ми б розглядали питання. Дякую. Розглядається питання про запит депутата обласної ради Апетія Георгія Івановича щодо ремонту автомобільної дороги Маршин-Зігерти, Глибока, Банілів-Підгірний. Будуть запитання Георгія Івановича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. І в цілому. За основу і в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Розглядається питання про запит депутата обласної ради Петрія Кривдівна щодо організації цілодобової роботи аптеки в місті Герца. Є запитання? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу і в цілому. Да? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Розглядається питання про запит депутата обласної ради Загірюка. Загірюка Віталія Івановича щодо вдосконалення програми розбудови дорожньої мережі в Чернівецькій області на 16-15 років. Будуть запити до Віталія Івановича? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу. І в цілому. Прошу визначатися. Рішення прийнято. Проглядається питання про запит депутатів обласної ради Шевчука Івана Васильовича та Ткачука Василя Миколаївича щодо ремонту дороги сполучені Чернівці, Башківська, Путила, Руська. Є запитання до ініціатора проєкту? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу визначатися. Рішення не прийнято.
Розглядається питання про запит депутата обласної ради Шкорбенча Івана Васильовича щодо здійснення перевозу укріплюючих робіт на лівому березі річки Сирен на ділянці лісів села Сочевени та просіка Глибоцького району. Є запитання, Іван Васильович? Немає. Пропонується прийняти проєкт рішення за основу і в цілому. Прошу вас вважати. Депутат надати йому право, щоб він офіційно від імені обласної ради подав депутатський запит чи то до обласної адміністрації, чи то до іншої структури. Я дивлюся, як голосують. Депутати фракції партії регіонів голосують за всі депутатські запити. Я чому сказав зараз, що озвучте, будь ласка, по фракціях. За депутатські запити депутатів від фракції регіонів «Батьківщина» і «Фронтсмін» не голосують. Так, чекайте, давайте голосуємо за депутатські запити. В цьому питанні має бути якась така елементарна етика і порядність. Якщо ви домовилися, що підтримуємо всі депутатські запити, давайте всі підтримуємо, незалежно від того, в якій фракції. Це я звертаюся, що депутатів від «Батьківщини» і «Фронтсмін». Щоб вибірковість, вона нам нікому не потрібна. Дякую. Дякую. Розглядається питання про запит депутата обласної ради Захарюка Віталія Івановича Юрія Скрінічуся та Салавора Миколи Михайловича щодо зменшення родин індивідуальних жилья та комунального закладу Чернівецький спеціальний загальноосвітній школа, школа номер 3. Є запитання до ініціатора? Є, будь ласка, депутат Бава Михайлович. Автори цього запиту представити документ, на підставі якого здійснюється зменшення родин чи зменшення індивідуального членства в школі. Будь ласка, депутат Захарюк Віталійович, коротко, дуже коротко. На основі усних звернень батьків, про які сказано про зменшення родин, неможливо закриття звичайного закладу. Відповідно, подали запит. Так, будь ласка, депутат Бауер Михайло Єдерович. Для розгляду на перебачте відповідь. Що сказали, що голосуєте? Дивіться, давайте голосуйте за запит. Сказали, що голосуєте всі. Депутат Шелепницький, по процедурі голосування. Будь ласка, депутат Шелепницький. Я не бачу, що поговорювати це питання, вступати в дискусію. Дається запит, запит дається відповідь. Вам може легше давати відповідь. Ставте на голосування нашу. Так, я також погоджуюсь з цим. Ставте на голосування запит депутатів Захарюка, Юрика та Салагора. Прошу депутатів визначатися. Хто за те, щоб прийняти проєкт рішення за основу? За основу. За основу. За основу. Рішення прийнято. Ставлю на цей проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати. Визначайтеся. Рішення прийнято.
будь ласка, депутат Закарюк. Прошу підтримати слова Михайла Миколаївича Папієва про те, що потрібно підтримати всі запити і повернутися до голосування нового запису ремонт ямшеве ремонт дороги чи Сняви. Шановні депутати, під час роботи сесії надійшли ще запити. Скільки? А ми їх включали. Тут є пропозиція про повернення, давайте голосувати. Будь ласка, депутат Закарюк. Він у себе. Повернути до голосування і проголосувати за мій захист. Переголосувати. Ставлю пропозицію депутата Захарюка щодо повернення до голосування. Прошу визначатися. По запиту депутата Захарюка. Рішення не прийнято. О, приказу, приказу, По фракціям. Партія регіонів 15, Промзмін 12, Батьківщина 4, Наша Україна 4, Свобода 2, позафракційні 6, За Батьківщину 4. Дякую. Шановні депутати, на виконання пункту 8.5 розділу 8 регламенту обласної ради 6 скликання нам потрібно прийняти протокольне рішення про зняття з порядку денного другого пленарного засідання 16 сесії обласної ради проєкту рішень, які не набрали необхідної для прийняття кількості голосів. Немає заперечень? Немає. Ставлю на голосування пропозицію про зняття з порядку денного другого пленарного засідання 16 сесії обласної ради проєкту рішень, які не набрали необхідної для прийняття кількості голосів. А саме, про достатково припинених повноважень депутата Чернівецької обласної ради Смолдери Тетяни Петрівни. Будь ласка, прошу визначатися. Зніміть з голосування. Потребує пояснення. У відповідності до регламенту ми повинні, у нас була така ситуація, коли ми не знявши цього, повинні були повертатися, говоримо довго повертати. Тому є у нас пункт регламенту. Ті питання, які не набрали необхідності голосів, протокольно пропонується зняти. Давайте. Зробіть пояснення. Президент, щодо ймовірного невиконання цього пункту мав місце в судовому засіданні за позовом депутата Курка обласної ради. Тому щоб не було надалі жоден дискусій, я зачитаю пункт 8.5 регламенту обласної ради, який вказує, якщо внесений проект рішення не набрав необхідної кількості голосів, то це питання за рішенням ради знімається з порядку денного взагалі, або ж передається на доопрацювання з означеним терміном для цього. Рада може доручити постійній профільній комісії доопрацювати своє рішення або створити для цього тимчасову депутатську комісію. Тому пропонується ті питання, які не набрали проєкт необхідної кількості голосів, зняти їх в порядку денного і внести в сесію. Не висумується вимога регламенту обласної ради. Дякую. Є пропозиція не голосувати за зняття, не розглядати це питання, не розглядати. Є, дайте слово. Будь ласка, депутат Турко, я розглядаю. Дякую. Ми вже в цій залі декілька разів поверталися і переголосовували питання. Це абсолютно технічне питання, яке не впливає ні на що. Я не можу зрозуміти логіки більшості депутатів, які не хочуть проголосувати. Смолдерєва написала заяву. Все відповідно до закону. Проголосуйте, приймемо рішення і на наступну сесію комісія внесе наступного депутата, який буде працювати. А в чому переконувати? У відсутності логіки? У вас немає логіки. Дякую. Шановні колеги, розгляд питань порядку денного другого пленарного засідання 16-ї сесії обласної ради 6-го скликання вичерпано.
Регламентом передбачено 10-15 хвилин для різного. Бажаючи виступити, прошу записатись. Прошу запис. Я мушу повідомити депутатів, що на адресу обласної ради надійшов лист від мешканця міста Чернівці Гекова Геннадія Олександровича з проханням надати йому можливість бути присутнім та виступити на другій пленарній сесії засідання 16 сесії обласної ради. Геннадій Олександрович запрошує на друге пленарне засідання 16 сесії обласної ради. Щоб його виступу до пленарного засідання, то згідно з вимогами регламенту обласної ради, запрошений може виступати на сесію за згодою більшості присутніх на сесії депутатів. Я ставлю на голосування пропозиції щодо надання слова для виступу запрошеним Гекову Геннадію Олександровичу. Прошу депутатів визначити. Рішення не прийнято. Дякую. Якщо немає бажаючих виступити, то друге пленарне засідання 16-ї сесії обласної ради 6-го скликання оголошую закритим. Оголошується перерва на 40 хвилин.